Колишня вулиця Комарова – одна з найбільш протяжних у Новопилипівському мікрорайоні Олександрії. Втім, має лише трохи більше десятка адрес. Яке походження має стара назва, дізнаємось у місцевих. Ну, ви не знаєте, що вона називається саме Комарова? Ні, навіть не знаю. Комаров – космонавт був такий. Був. Ну і чого далі? Хто такий Комаров? Ну, льотчик. А, знаєте, так? Да, космонавт. Так її перейменували вже. Відомості щодо старої назви та відношення Комарова до Олександрії уточнюємо у співробітниці краєзнавчого музею, членкині топонімічної комісії. На жаль, от самій назві не було імені, але є перелік назв вулиць за 70-ті роки, і там зазначено саме, що це на честь двічі героя Радянського Союзу, льотчика-космонавта Комарова, який загинув у 67-му році. До міста не мав ніякого відношення. Тепер ця вулиця має ім'я Федора Мержанова. Рішення про її перейменування прийняла міська рада. Назву запропонували саме краєзнавці, адже ця постать зробила чималий внесок у збереження історії міста. За його пропозицією, у 1967 році був відкритий Олександрійський краєзнавчий музей. І саме ця людина дуже багато надала нашому музею речей дореволюційного періоду, це і кінця 19-го, початку 20-го століття, оскільки його батько в свій час працював в Олександрійській земській управі. А ще ми знаємо Федора Мержанова, як автора спогадів про місто Олександрію за період 1896-1913 року. Загалом рішення міської ради про перейменування від 30 червня містить 19 пунктів. У переліку вулиці і провулки міста, сіл та селищ громади, назви яких необхідно було змінити на підставі висновку експертної ради Мінкульта з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму. Дане перейменування проводиться в рамках дерусифікації. Перед перейменуванням проводилась відповідна робота, були проведені і громадські слухання, громадські обговорення, і працювала топонімічна комісія. До цього рішення всі підійшли виважено та зважено. Назви пропонували члени топонімічної комісії і також громадськість і жителі нашого міста. Під час перейменування враховувалося історичне походження, географічне положення та інші особливості топонімів. Наприклад, колишня вулиця Пушкіна тепер має назву Героїв Нацгвардії, а вулиця Матросова тепер Грецька. На мікрорайоні 8-ї школи дуже багато родин саме грецької національності. І ця вулиця, вона і невелика, хоча, але вона поєднує якби багато вулиць, на яких жили і живуть до сьогоднішнього дня родини грецької національності. Крім вулиці Мержанова, ще кілька топонімів перейменовані на честь відомих діячів краю. Так, провулок Виборський назвали в пам'ять про земського лікаря Порфірія Вострікова. Провулок Мічуріна – на честь олександрійця вченого агробіолога, учня Миколи Вавілова Павла Зімяхіна. А провулок Мурманський тепер має ім'я краєзнавиці, засновиці музею миру Інни Шульги. Думки місцевих щодо перейменування суперечливі і неоднозначні. Я отрицательна. Лучше жити там від Афганістану. Лучше б економіку підняли. Ми вже привикли до одного. Привикнемо і до другого. Такі-то діла. Надо, значить, надо. Робота щодо дерусифікації в Олександрійській громаді триває. Необхідно перейменувати ще близько 200 топонімічних об'єктів. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.